Всім привіт! Нарешті я зрозуміла, як добитися, щоб коренева система у рослин була сильною. Просто не треба набирати багато землі в ящики для розсади. Я раніше набирала багатенько, щоб рідше поливати і щоб рослина була вище до світла, бо сію в глибоких ящиках. В мене віола, петунія росли в цих ящиках погано, коріння було слабке. А зрозуміла я це на розсаді помідорів в ящиках, де було менше землі, там більше коріння, хоча зверху розсада виглядала однаково. Ось дивіться, ще малі рослини і яке коріння. Воно просто обплило всю землю, бо там був доступ повітря. Піднімаю, а далі дно. Раніше я брала віолу, а там ще землі 5 сантиметрів, до речі, вологої. Я хотіла як краще, а то просто було зручно мені, а не рослинам, так? Цю віолу я сіяла 23 грудня, їй трішки більше місяця, і в одному ящику більша, а в другому менша, тому що оцей стояв на верхній полці у стелажі. Мов, там 1-2 градуси різниця, а виросло ось як наскільки краще. Оту меншу розпікірую пізніше. Треба пікірувати, коли вже в неї є справжні листочки. Самі сім'ядольки можна пікірувати, але не бажано. Треба діждатися листочків. Я хотіла саме такого результату, щоб коренева система була розвинута. І я тепер зрозуміла, чого воно так, тому що треба небагато землі в ящики класти. Зараз буду розпікірувати у 77-му або 96-ту касету. І пікірувати – моя сама улюблена робота. Що помідори, що перець. Перець не дуже люблю пікірувати, але треба. А і квіти люблю пікірувати. А ще як в них коренева система отака гарна, так взагалі хочеться це робити. Пробувала я розсаджувати в ящики. І з оцього ящика у декілька виходило в мене з одного 4. Збільшувала площу. Нормально виходило. А в тому році купила багатенько касет і розпікірувала їх в касети. То дужче сподобалося. Тоді ж рослини довше сидять в касетах. Зараз тому в касети більше займають місця, якби я в ящики розсадили. Але потім не так рано треба розсаджувати по стаканах. Зараз в касети беру землю ПЛ і клосман змішую. І трішки додаю своєї землі. Перегній старий із луговою землею змішаний. Набираю. Коли висаджую, залишаю таку ямку біля рослинки і зараз туди поналиваю води із укорінювачем за інструкцією. Вже декілька років користуюся оцим укорінювачем. Чистий лист. Рослинам подобається, я так думаю. Гарно вони виглядають після нього, приживаються. 24 січня посіяла петунію тритунію, і в мене оця петунія насіннева не росте так просто, як віола. Там тільки трішки зекономив на землі, на світлі, вчасно не зробив розстановку, і потім починається. То потяглася, впала, згнила, треба як і сходить до неї дужче дивитися, вона більш ніжна. Петунії треба кращий догляд. Тому вже при посіві я в ящики підкладаю їй утеплювач. Земля лише магазинна і небагато. Вимірюю, щоб не більше 3 сантиметрів було. Зробила рядочки, полила їх і сію за допомогою сівалки. Вийшло набагато швидше, ніж зубочисткою кожну насінинку розкладати. Можливо, якби я в касети розкладала, то було б зручніше зубочисткою, а рядочками так дуже швидко. До речі, спробувала на схожість петунію, хотіла сіяти в касети. І доки вони зійшли, там оці касети вже використала на вегетативні рослини, тому сію в ящики, потім розпікірую в касети. І ще я раніше кожну гранулу роздавлювала голкою, але то більше відноситься до зелених гранул, жовті, мов, і так пливуть. Зверху добре бризкаю, щоб оці гранулки розкисли. Накриваю плівкою і в тепле місце плюс 25. У мене вони там будуть стояти без досвічування, просто біля пічки, накриті плівкою. Піддивляюся, збризкую. На четвертий день розпочали в гранул з'являтися ноги, тому я виставила їх на стелаж під лампочки поближче.
плівку не зніматиму, доки хоч половина сім'ядольок не з'являться, бо якщо зараз відкрити, то буде шариків багато з ножками. Воно засихає і тоді не розвиваються, дуже погано розвиваються рослинки, які зійшли з цією гранулкою на голові. Я думаю, ще 2 доби під плівкою воно буде стояти. Буду відкривати, провітрювати, збризкувати. А потім, в мене так виходить, що я зараз набризкаю води стільки, що вологе, а потім підсипаю сухого торфу класман зверху. І вони так, як присипаю їм корінці, і все добре виходить. Ось еустому сіяла 15 грудня, в ємність, я не вірила в неї і просто наклала торфу, скільки захотілося. Зверху поклала насіння, зійшло воно добре, 9 із 10 зійшло. І тепер воно буде довго рости, тому що поки корінь не оплете мій оцей торф, то верх не буде рости. Буду далі так вирощувати, хоча, мабуть, зараз треба її в касети розсадити. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В тому році віолу пересаджувала в касети 22 січня. Потім через місяць, 23 лютого, пересаджувала в стакани півлітрові саморобні. І в середині березня віднесла у теплицю, у другу. Там не дуже опалюється. З віолою так робити можна, з петунією – ні.